Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Шість автобусів, які курсували Віднем, закупили для Тернополя. Це коштувало 5,5 мільйонів гривень. 43 призовників з Тернопільської області провели до війська. Навчитися відрізняти справжні гроші від фальшивих і виграти сертифікат на проходження практики в управлінні юстиції мали можливість школярі та студенти на профорієнтаційному форумі в Тернополі. Тернопільська Нива обіграла Чернівецьку Буковину з рахунком 2-1. У Тернополі 6 автобусів курсуватимуть за новим маршрутом номер 35 з вулиці Винниченка до Подолян. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні виконкому Тернопільської міської ради, повідомив міський голова Сергій Надал. Для цього маршруту закупили 6 низькопідлогових автобусів марки МАН. Їх вартість із розмитненням 5 мільйонів 400 тисяч гривень, повідомив директор комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Андрій Мастюх. Їх сьогодні презентували в цьому підприємстві. Детальніше в сюжеті Богдана Буденчука. Випробовує автобус начальник служби експлуатації та ремонту автобусів Василь Зазуляк. Чоловік каже, що цей автобус має 31 місце та 42 людей можуть їхати стоячи. Це для міста дуже прекрасний автобус, тому що він є коробка-автомат, набагато швидше для водія. От він не відвлікається під час їзди. Ну, вони екологічно чистіше, тому що це газ, а не дизпаливо, не бензинове. І вони низькополі, вони спеціальний відкат є, що можна під'їхати в інвалід. Значить, є місця спеціальні, які виведені для, наприклад, навіть для дітей з коляскою. Є набагато зручніше автобуси, що ті маршрутки, що нас зараз знаходиться в даний момент. Ці 6 автобусів 2007-2009 років випуску. Вони їздили в австрійському місті Відень, повідомив директор комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Андрій Мастюх. Перед тим, як автобуси заходять на територію України, є відповідні процедури. Тобто це проведення експертизи на наявність Євро-5, це є процедура експертної вартісної оцінки цього автобуса, митні процедури. Крім того, для того, щоб ми, згідно законодавства, мали право поставити цей автобус на проходження, на перевозку пасажирів, ці автобуси повинні пройти нашими фахівцями перевірку ТО-2. Є такий вид ремонтів, де провіряється повністю вся гальмівна система, рульове управління, керування дверима, тому що це є автобус, і керування безпосередньо функціями двигуна. За словами міського голови Сергія Надала, сьогодні на засіданні виконкому Тернопільської міської ради прийняли рішення про створення нового маршруту номер 35, яким їздитимуть ці автобуси. На запитання, яка вартість 6 автобусів, відповів так. Кожен автобус коштує від 900 тисяч до 1 мільйона гривень. Прийнято відповідне рішення сьогодні виконавчим комітетом про створення двох маршрутів нових. Перший, 36-й маршрут буде змінений, він треба курсувати через мікрорайон Канада, де можливість забрати тих людей, які проживають на цьому районі, і далі дійти на Злуки. А також створено новий 35-й маршрут, який з'єднає і Дружбу, і Центр, і Східний масив, і Сонячний масив. І всі, тобто практично всі школярі, всі студенти, будь-які, хто доїжджає, буде мати можливість приїжджати там безкоштовно. У жовтні «Тернопільелектротранс» має отримати ще 3 автобуси, повідомив Сергій Надал. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Ці автобуси почнуть перевозити тернополян в кінці жовтня. Наразі містом їздить 18 автобусів, повідомив директор комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Андрій Мастюх. Їх закупили для створення єдиної комунальної транспортної програми, яку прийняли в листопаді 2018 року. 43 призовників з Тернопільської області відправили на службу до війська. Зі збірного пункту обласного військомату вони поїхали до навчальних центрів Збройних сил у Старичах Львівської області та Десни на Чернігівщині. Усього протягом цьогорічного осіннього призову до війська призвуть 500 юнаків з Тернопільщини, повідомив виконувач обов'язків обласного військового комісара Олександр Скумбрій. Подробиці в сюжеті Анжели Шови. Перед відправленням призовники збираються на плацу Тернопільського обласного військомату. Максиму Гецько з Великих Гаїв 20 років. Він закінчив Тернопільський технічний коледж. Зараз тяжкі часи, треба щось робити для тої країни. Чим зможе, тим поможе. Буду вчитися, і бігати, і стріляти. Що скаже, то буду робити. А мені цікаво, що там завтра буде вже
ніби налисто пострижуть, скільки там бігати треба буде, яка у нас частина буде, скільки зі мною буде спати в одній казармі людей. На службу до армії хлопця проводжає мама. Хотіла пускати, отобрала його вибір. Тяжкі часи зараз трошки, і хвилююся. Ще маю сина, старший син відслужив, все добре. Ну і тепер цей пішов служити. Ну не буде він бігав, не буде він ховався. 24-річний Борис Валецький з села Кімната Кременецького району закінчив Тернопільський педагогічний університет. Працював на виробництві. Прийшов медогляд тут, в ОЗП, і отримав повістку вже в військову частину. Деякі мої друзі так само були на строковій військовій службі півтора року. Казали, що досить непогано. 22-річний Степан Нагаєвський з села Помірці Бучицького району за фахом учитель образотворчого мистецтва. Закінчив Кременецьку педагогічну академію. Я знав, що закінчу навчання, там відпочину чуть-чуть і відповідно потім піду до армії. Я був готовий до цього. Учебку я пройду в Старичах, а потім мене відправлять до Києва в президентські війська. Я хочу від армії перш за все підтягнути свою фізичну форму. Отримати військові звання в плані ведення бойових дій. Це ж ну, в нас стан зараз в країні не дуже стабільний, тому ніколи не можеш знати, що може бути в майбутньому. Духовно мене вся сім'я проживає, просто не було можливості приїхати. Призовники служитимуть у прикордонних військах Збройних сил України, Державній службі транспорту, Національній гвардії України, повідомив Олександр Скумбрій. Ми здійснили підготовчі заходи до призову, здійснили оповіщення всіх, хто підлягає призову. Нагадаю, що це юнаки або чоловіки віком від 20 до 27 років. В подальшому відправки будуть здійснюватись до середини грудня. Графік відправок у нас такий складений. В основному кожен тиждень. От завданням обласний військовий комісаріат впорається, на відміну, як завжди. Аналіз ще буде проведений, призов тільки почався з 1 жовтня, сьогодні 9 число. Я так сказати одразу не можу, але, ну, звичайно, ухиляються, ховаються, за кордон виїжджають під виглядом заробітку і таке інше. На службу у Збройних силах України призовників благословив священник. Проводжають їх зі збірного пункту обласного військового комісаріату під музичний супровід військового оркестру Тернопільського гарнізону. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Осінній призов до української армії розпочався 1 жовтня і триватиме до 31 грудня. Торік під час осіннього призову до служби у Збройних силах України відправили понад 450 юнаків з Тернопільщини, а протягом весняного – 400 осіб, повідомив Олександр Скумбрій. Сьогодні в Тернополі 600 учнів 11 класів, 17 районів області та студенти взяли участь у форумі нових можливостей «Народжені перемагати». На форумі було 8 локацій, де учні та студенти могли пройти тест на профорієнтацію, ознайомитися з професіями, а також поспілкуватися із 12 роботодавцями області, повідомила координаторка форуму Оксана Коваль. На форумі була наша знімальна група. Форум розпочався о 14-й годині. Зареєстровані учасники можуть пройти тест на профорієнтацію на локації «Психологія». Ми допомагаємо майбутнім абітурієнтам і вступникам проходити різні тестування на визначення, наприклад, ким вони хочуть бути в подальшому, або, наприклад, інші тестування, наприклад, аналізування інформації. І таким чином вони дізнаються щось про себе нове. Роман Гладій проходить тест на логіку. Прийшов на форум подивитися і, можливо, знайти собі майбутню роботу, своє майбутнє захоплення. 11-класниця Іванна Олійник на форум приїхала з Підволочицького району. Мені інтересна професія, допустимо, нової поліції. Це модно. Інтересно спробувати щось таке. На одній з локацій працюють експерти науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Завідувачка сектору технічних досліджень, документів та почерку Тетяна Григорович показує, як відрізнити справжні гроші від фальшивих. В першу чергу це потрібно звернути увагу на кольори. Дана банкнота в нас йде тьмяною, кольори не передаються в повній мірі. Також, як ми бачимо, цю магнітну стрічку, вона імітована шляхом надрукування на зворотній стороні. Насправді ця стрічка має бути в товщі паперу. Також ми, в першу чергу, що це на папір, він має бути хрусткий, і він не повинен рватися, і банкнота має складатися з одного аркушу паперу. Як ми бачимо, на жаль, це підроблена банкнота, вона складається з двох аркушів, які склеєні між собою. Студентка юридичного факультету Марія Кочуровська на локації вчиться, як відрізнити справжню 100-доларову купюру від фальшивої.
Ну, наприклад, доларова купюра повинна відблискувати і переливатися кольором. Змалечку люблю слідчі експертизи і такі цікаві речі, що стосуються розслідувань, що стосуються підробки банкнот також. От, тому було цікаво. На локації обласного управління юстиції студенти можуть виграти сертифікат на проходження практики. Для цього їм потрібно заповнити анкету. Давали відповідь на питання, які знання законодавства, це підготовляли їм. Суто такі звичайні питання, щоб вони удосконалювали свої знання. Які хто дав відповіді всі правильно, їм видавали отакий сертифікат. Коли в них буде період виробничої практики, вони мають право підійти до нас і проходити практику в відділі, якому вони собі брали. Саме більше по практиці, що проходить стажування чи такі практики, це є відділ з питань нотаріату, відділ державної виконавчої служби, відділ державної реєстрації актів цивільного стану. І цікавим є також відділ друкованих засобів масової інформації та громадських формувань. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Форум нових можливостей «Народжені перемагати» провели роботодавці області. Тернопільський економічний університет та управління освіти і науки облдержадміністрації. І до спортивних новин. З рахунком 2-1 завершився футбольний матч тернопільської Ниви проти Чернівецької Буковини. Тернополяни обіграли суперників. Як це було, бачив Тарас Бурак. Рахунок у грі відкрили гості. На 17-й хвилині гол у ворота команди «Нива Тернопіль» забив Олександр Васильє Мунтян з команди «Буковина» Чернівці. Господарі поля зрівняли рахунок на другій доданій до основного часу хвилині у першому таймі, забивши пенальті, відзначився Андрій Герт. На 90-й хвилині гол у ворота «Буковини» забив Сергій Кисленко з команди «Нива Тернопіль». Рахунок 2-1 на користь тернополян. Тренери команд гру коментують так. Хороша команда, досить хороша. Напевне, відчувається, що брак лавки запасних, немає можливості для ротації, щоб підсилити гру. І, напевне, воно і зіграло основну роль, тому що в нас вийшли люди свіжіші і підтримували інтенсивність гри, підтримували динаміку. І дотиснули якраз. Буковині, напевно, цього якраз і забрак. За якістю гри не найкраща гра була, але було бажання, самовіддача. Хлопці старалися, хлопці терпіли і дотерпіли. Я думаю, що, напевно, що ми більше хотіли виграти, і тому ми зуміли забити цей переможний м'яч. Та нас було небагато, на жаль, нас травми і плюс теж саме червоні і жовті карточки пропускали. Нас було тільки двоє на заміні. І реально на другий тайм даже вийшов наш Василь Гакман. У нього було даже, можу сказати, струс мозгу, не знаю, ну, йому крутило все в голові, але не було ким замінити. У нас захисників взагалі не було. І реально молодці, сьогодні мої хлопці показали характер. Характер, навіть що ми грали, нас дуже мало було, але показали ми характер. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це 14-й тур другої ліги чемпіонату України. Зараз тернополяни на першому місці в турнірній таблиці. У Тернополі розпочався відкритий турнір з вільної боротьби серед чоловіків «Тернове поле». Його присвятили пам'яті заслуженого тренера України з вільної боротьби Віталія Назарчука, каже головний суддя змагань Сергій Цимбал. За його словами, участь у турнірі беруть понад 120 спортсменів 16 областей України, зокрема 15 борців з Тернопільщини. Як вони змагаються, дивіться далі у сюжеті. У пів на 12-ту годину у спортзалі Тернопільського педагогічного університету відбулося відкриття змагань. Сьогодні участь у турнірі беруть 80 спортсменів. Вони змагаються у 6 вагових категоріях. Це категорія 65 кілограмів. Борються Микита Карманов з Бахмута Донецької області і Володимир Рибін зі Львова. Поєдинок складається з двох періодів по 3 хвилини, між ними 30-секундна перерва. У цьому поєдинку переміг львів'янин. 19-річний Володимир Рибін каже, вільною боротьбою займається більше 10 років. Сім'я дуже була така борцівська, що і дід, і тато боровся, то в мене, можна сказати, і вибору не було щось вибирати, але в дитячому віці самому сподобалось і вже так і пішло. Поєдинок його тренер Сергій Слюсаренко прокоментував так.
Володимир гарно побудував поєдинок тактично правильно, не давав, в принципі, шансу супернику. В принципі, результат закономірний. Тренер Микита Карманова із Бахмута Андрій Єфремов розповів причину поразки підопічного. Є причини, звичайно. Скоріше за все, напевно, психологічно невпевнений. Тому що він ще молодий. Саш молодший на рік. А рік – це різниця в будь-якому випадку. Ми руки не опустимо, будемо працювати далі. На сусідньому килимі змагаються учасники вагової категорії 70 кілограмів. Це поєдинок борців з Черкас і Хмельницького. У ньому перемогу здобув хмельничанин В'ячеслав Полипчук. Потрібно ще багато над чим працювати, але... Ну, в цілому, переміг і переміг, що ти ще скажеш. Не можна недооцінювати всіх суперників. Ми привезли сьогодні, їх бореться п'ятеро, і завтра буде боротися ще четверо. Суперники досить непогані, сильні, є майстри спорту, є кандидати, так що килим покаже. А це вагова категорія 57 кілограмів. Борються спортсмени з Тернопільщини, Юрій Вовк зі Збаража і Олег Щур з Борщова. Перемагає у поєдинку збаражчанин. Він переміг з рахунком 10-0, також положив суперника на лопатки. Звичайно, я кожною перемогою своїх учнів задоволений. Програв 10-0. Навіть не знаю, готувався, скільки часу до цього турніру і тут. Ну, трохи розстроєний. Я думав, що мої атаки будуть зовсім по-іншому проходити. Не підготував вчасно, ну і тому програв. За словами головного судді змагань Сергія Цимбала, такий турнір в Тернополі організовують щороку. Цей – 23-й. Таких змагань на Україні дуже мало. Три – це в Харкові, в Одесі і в Тернополі. Перше місце на цих змаганнях дозволяє українцям, дозволяє присвоїти звання майстра спорту України. Відкритий турнір з вільної боротьби в Тернополі триватиме 2 дні. Завтра спортсмени змагатимуться у 4 вагових категоріях. Це 86 кілограмів, 92, 97 і категорія до 125 кілограмів. Анастасія Чичко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Переможці першого дня турніру будуть відомі завтра. Цю інформацію ви зможете знайти на нашій Facebook-сторінці. Другий день турніру розпочнеться завтра о 10-й годині в спортзалі педуніверситету. Участь візьмуть понад 40 спортсменів, каже Сергій Цимбал. Віталій Назарчук, якому присвятили турнір, був заслуженим тренером України, суддею міжнародної категорії, майстром спорту з греко-римської боротьби. З 1972 року працював тренером. Помер 14 березня 2017 року. У віці 62 років, повідомив Сергій Цимбал. І це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам вдалого завершення вечора. Аби переглянути більше матеріалів, заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці «UA Тернопіль», а також долучайтеся до нашого сайту. На все добре!